не тільки наша церква, Київський патріархат, а всі церкви України, християнські церкви, це я маю на увазі православні, греко-католицька, римо-католицька, протестантські церкви, юдеї, мусульмани підтримують входження України в Європейський Союз. Чому ми підтримуємо? Ми підтримуємо тому, що Україна, ще будучи Київською Руссю, війшла в сім'ю європейських народів, християнства, і прийняли її тільки після того, як вона стала християнською. І ми не випадково в цьому році відзначали 1025-ліття для того, щоб нагадати нашим громадянам, що наші предки теж хотіли Європу, але не приймали, тому що були язичниками. А коли прийняли християнців, тоді війшла Русь в християнську Європу. І не тільки війшла, а стала могутньою державою на європейському континенті. І європейські королі навіть за честь ставили собі поріднитися з дочками Ярослава Мудрого. І Ярослава Мудрого не випадково називали тестем Європи.